За сприяння війську та чітку громадську позицію. Саме таку відзнаку від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного отримав очільник громадської організації «Волонтери Рахівщини» Іван Бердар. Нагороду до Дня волонтера я отримав від генерала Залужного за сприяння війську. Приємно, але це не головне. Головне, що наші хлопці здорові. Наша допомога комусь допомагає, когось витягує, можливо, зберегла одно-два життя хлопців, можливо, десятки, ми не знаємо. Саме основне у тому, що більше хлопців повернеться додому живими. Після повномасштабного вторгнення то все само собою склалося. Почалася робота, почали зустрічати тимчасово переселених осіб, людей, які постраждали безпосередньо від війни. І так помаленьку закрутилася робота, що ми мали змогу допомагати і допомагаємо по сьогоднішній день. Закарпатець каже, що головним у його роботі є допомога нашим захисникам. Заради них збирають гуманітарні вантажі, долають тисячі кілометрів, аби доставити його з мирного регіону у фронтові зони. Вони захищають нас, ми захищаємо їх, каже пан Іван. Зараз поділяється на два вектори. Допомога Збройним силам України і допомога дитячим будинкам та малозабезпеченим дітям. І чи бачите ви своє майбутнє в Україні і в Рахові, зокрема? Звичайно, моє майбутнє. За мого бажання я би навіть з Рахова ніколи не виїжджав, лиш деколи треба виїжджати. Рахів – це взагалі рай на землі. Чоловік – підприємець, та з 24 лютого разом з друзями та небайдужими містянами створив громадську організацію «Волонтери Рахівщини», яка є надійним партнером багатьох батальйонів та військових бригад. Підтримують здебільшого мешканці нашого міста, заробітчани, які виїхали, підприємці закордонні, як закордонні, так і місцеві. Підтримки благодійних великих фондів у нас, на жаль, немає. Їздили на передній край дуже багато разів, я навіть не пам'ятаю, близько 50, може більше. Пан Іван розповідає, що було чимало випадків, коли для нього та його побратимів була загроза життю. Та навіть небезпека ракетних ударів та прильотів снарядів не зупиняли чоловіків на шляху до мети – підтримки наших захисників. Кожна поїздка запам'ятовується по-різному. Небезпечних аж таких не було, нас завжди проносило. Ну, було декілька моментів таких, що коли щось улупить та кров дзвенить у тілі. А так, здебільшого, завжди все проходило гладко, дуже швидко, і ми завжди виходили сухими з води. За плечима волонтерів з Рахова десятки поїздок в області, де ведуться чи велися бойові дії. Та зізнається, що була поїздка, що запам'яталася особливо. Найбільше запам'яталася та, коли ми їздили спільно з вами, і тоді у розбомбленому місті, я забув назву, там, де діти були, на руїнах. Дружківка. Так, і на руїнах діти – це найстрашніше, що може бути, тому що військовослужбовці, якщо вони служать, вони знають, що вони там роблять, для чого вони там, а дивлячись у дитячі очі, і вони не розуміють, що коїться і що де робити, що як бути. Лише надійний тил формує міцний фронт. Іван Бердар каже, що допомагатиме військовослужбовцям аж до Дня перемоги. Нагорода від Валерія Залужного стала лише черговим доказом, що чоловік разом з командою на правильному шляху.